Подія набула широкого резонансу завдяки журналістам і громадським активістам. Отже, на неї відреагувала і міська влада Дніпра. 27 березня її представники заявили, що розцінюють такі дії як вандалізм. За словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надії Лиштви, о 8 ранку демонтаж конструкції продовжувався. Вона особисто викликала поліцію, аби перешкодити роботам. Головний архітектор міста Дмитро Волик пояснив, земельна ділянка знаходиться у власності держави, але її давно передали у користування Південмашу. Рішення про руйнування скульптури ніхто із міською владою не обговорював і не погоджував. Жодних дозвільних документів чиновникам не надали. Подальша доля Дніпровських хвиль невідома. Але Дмитро Волик каже, що влада принаймні сприятиме зупиненню руйнації та, ймовірно, відновленню пам'ятки. Беззаперечно, ця споруда є об'єктом культурної спадщини, відповідає всім критеріям. На жаль, за всі ці роки вона не була занесена офіційно до державного реєстру, оскільки вона, можна сказати, ще молода, 85-го року, а за старими нормами об'єкт має, так сказати, відстоятись, так би мовити, і мати десь вік 50 років, щоб зрозуміти культурну цінність об'єкта. За ці роки завод жодного разу не подавав документи на балансоутримувач, не подавав документи на занесення цієї скульптури до реєстру. Не буде залишено поза увагою ці дії, які відбулись. Нами буде підготовлена відповідна заява до правоохоронних органів про порушення кримінальної справи, до органів прокуратури. Ми розуміємо, що міст буде предпринимати максимум усилий для того, щоб все-таки скульптура була відновлена. Жив головний архітектор проекту Юрий Федорович Ходяков, дуже відомий в професіональній середі, уважаємий архітектор. Він достатньо в преклонному віці, але при цьому в абсолютно здравому умі і діючий повноцінно. Нагадаю, що журналісти 9-го каналу надіслали запит до керівництва Південмашу, але жодної відповіді на момент виходу випуску новин в ефір так і не отримали. Тож чекаємо і далі. А поки що маємо зворушливе продовження історії. Мешканець Дніпра на ім'я Руслан знайшов на руїнах скульптури табличку з автографом скульптора Ернеста Коткова. І поруч закладену монету 1967 року номіналом в 1 радянський рубль. Можливо, закладку зробив сам автор. Ернест Котков пішов із життя у 2012 році, тож як було насправді, ми вже не дізнаємося.